Більш ніж половина населення України за межою бідності. За підсумками першої половини 2020 року, рівень бідності в Україні становив 51%. Такі дані оприлюднила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Елла Лібанова. І це у період, коли пандемія коронавірусу та карантинні обмеження тільки розпочались, а в людей ще були запаси. За словами соціологині, показник рівня бідності, який розраховує інститут, заснований на розрахунковому прожитковому мінімумі. За станом на середину 2020 року він становив 3845 гривень. У той же час офіційний мінімум, яким оперує Мінсоцполітики, нижче – 2027 гривень.